У Хмельницькій обласній філармонії проходить 10-й обласний фестиваль ветеранських хорових колективів «Тобі, Україно, пісенний наш скарб». Я впевнено кажу, що такі фестивалі потрібні, тому що люди, які приймають участь в цьому фестивалі, вони потребують уваги, вони потребують того, щоб їх слухали. Вони цілий рік готуються до цього. Цих людей треба поважати, треба задіювати і треба віддавати їм просто належну шану і повагу. На обласному фестивалі ветеранських хорів кожний колектив має представити дві пісні. Українські або українські народні, або авторські, і обов'язково пісня про Україну, тому що це свято, цей фестиваль приурочений до Дня Незалежності України. Володимир Фортельний, керівник народного аматорського хору ветеранів війни і праці «Стежина» з Летичівського району, каже, до фестивалю колектив готувався упродовж року. Сьогодні ми привезли дві пісні. Народна. Обидві народні власне пісні. Перша «Ой, розвивайся та сухий дубе», її першим заспівав черкаський хор колись. Ну, ми це відновлюємо так, як ми розуміємо. І друга з репертуару волинського хору «На вулиці музиченька грає». Ми чекаємо його цілий рік так, і готуємося, власне. Найважче – вибір пісні, тому що колективи талановиті, пісні дуже гарні звучать, ну, хочеться, щоб це було на рівні. Керівник народного аматорського хору ветеранів Центру культури і дозвілля «Гармонія» з Волочиського району Аделя Поліщук каже, колектив жодного разу не пропускав фестиваль. Я думаю, що це добра справа. Ми хоч побачимо, хто в нас на Хмельниччині, які в нас гарні колективи є. Ми щось в них запозичимо, вони на нас подивляться, ми на людей. Це дуже добре, що таке є. Ми не пропускали ні одного року, 10-й раз. На обласний фестиваль ветеранських хорових колективів хмельничанка Ольга Папаш прийшла вдруге. Це дуже цікавий концерт і дуже миловидні пісні. І люди співають такого віку, що навіть ми вже не причікуємо, що вони можуть співати. І дуже гарно співають. І я вже в прошлому році була, і от зараз з задоволенням я приходжу і дуже гарно. У 10-му обласному фестивалі ветеранських хорів «Тобі, Україно, пісенний наш скарб» взяли участь 26 колективів з Хмельницької області. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр».